Первомайські танцюристи хореографічного колективу «Нон-стоп» потішили громаду звітним концертом. Більше 100 дітей, які навчаються основам хореографії, уперше вийшли на велику сцену. У дитячо-юнацькому центрі немає де яблуку впасти. Тут вихованці навчального центру «Ерудит Плюс», їхні батьки, керівництво хореографічного колективу «Нон-стоп» та гуртківці із драматичного колективу «Атомс». Усі з нетерпінням очікують на початок звітного концерту. Сегодня наконец-то будет наш первый отчетный концерт. Мы очень долго к нему готовились, мы очень волновались. Волнение не проходит вообще ни на минуточку. Очень счастлива, что детки наши собрались все вместе, и родители наконец увидят, что мы умеем и чего нам есть показать. Практично півроку діти готувалися до цієї події, вивчали хореографічні постановки, нові танцювальні рухи, підбирали костюми та складали сценарій. Сьогодні дебют і мене як ведучий даного мероприятия, і моїх дітей як танцюючих даного мероприятия. Но це мероприятие должно бути дуже колосально класним, просто вот супер душевним. Будемо старатися і робити все для цього можливе. Дітей більше сотні, усі різної вікової категорії – від 3 до 18. Більшість із них уперше виходять на сцену. Малеча дещо розгублена, втім швидко опановує локацію і далі впевнено виступає перед своїм глядачем. По закінченні – бурхливі оплески, перші квіти та спільне фото на пам'ять. Далі сюрприз – виступ драмгуртківців із театрального колективу «Атомс». Постановка «Принцеса без горошини». Лично моя героиня любит поесть. Она еще не определилась, когда приехала на осмотр, она не определилась, либо она хочет поесть, либо она хочет хмурить принца. И вот эта борьба в себе, это просто, я не знаю, вы все увидите. Дивилися із задоволенням, насолоджувалися грою акторів та будували нові плани. Наступний концерт на головній сцені міста. Наталя Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву».